В Одессу прибыли еще два бронекатера «Гюрза-М». Это уже третья по счету пара новых современных катеров, которые построили на киевском заводе «Кузница» на Рыбальском специально для ВМС Украины. В ближайшее время новые катера пройдут государственные испытания, после чего войдут в состав ВМС. Это уже, вы видите, первый дивизион малых бронированных катеров находится в пункте постоянной дислокации. І це перший маленький крок щодо розбудови сучасних військово-морських сил Збройних сил України. Ми передбачаємо розширення складу катерів як на Чорному морі, так і на Азовському морях, Азовському морі. Ми вже намітили відповідні завдання для розбудови інфраструктури на Азовському морі і формуванню там відповідних тактичних груп.